Детки из Дружковки сделали просто потрясающую вещь. Я удивлена, что они со своими ограниченными физическими возможностями могут делать такую красоту. И это была их благодарность для всех людей, которые решили принять участие в их судьбе. Народжені у сорочці. Вони звикли боротися зі страшним недугом щодня. Для дітей, що нині знаходяться в будинку для інвалідів села Дружківка в зоні АТО, медичні препарати на вагу золота. Втім, їх воля незламна, а в серцях живе невичерпна спрага до життя. Очень тяжело смотреть на всех этих детей, потому что каждый из них является ценностью в нашем мире. Идея благотворительной организации под названием «Свет надежды» – это то, что каждый человек может нести этот свет этим деткам. Потому что каждая гривна, то есть каждая помощь этим деткам – это их шанс на дальнейшую жизнь. Не відчувши, не усвідомиш. Про це, як ніхто знає, сумська художниця Дар'я Безкоста. Вона під мирним небом бореться зі своїм недугом, тому для дітей з таким самим діагнозом стала надійним тилом, аби ті, бодай на час, забули про страждання. Картина свіжа, вона ще не висохла, там маски ще краска береться. Ну, я думаю, вона знайде свого хазяїна і чоловік, який захоче допомогти. И поучаствует в нашей акции, поддержит и Дарью, поддержит тех детей, которым мы хотим помочь. А это дети интерната в зоне АТО. Сейчас там им сложнее, чем нам здесь. В нашому місті. Живопис ляльки – прикраси. Одні містяни виробляють, інші – купують. Усі розуміють – благодійний ярмарок – світло в кінці тунелю. Діти страждають, діти нуждаються, діти повинні бути підтримані. Я вважаю, що долг кожного людина по мірі своїх можливостей, ну, хоча б чим-то, хоча б як-то, немножечко. Якщо кожен по чуть-чуть, то вийде. Будь все хорошо. Я намалювала ангела-охоронця, він охороняє наш весь світ. І в нього платячка, велика краплинка, це наш світ. Тут намальовано дітки в колі, маки, тут кущ з калиною, тут колоски, тут річка і тут хмаринка. Причетним до порятунку дітей може стати кожен. Двері для благодійників завжди відчинені, як і серця хворих дітей. Їм необхідне велике кількість памперсів, їм необхідне велике кількість медикаментів, речі необхідні, обувь необхідна, тобто гігієна, банальні просто продукти питання. Улиця Холодногорська, 35, це бувше здання юного техніка, тобто прийомним там знаходиться непосередньо кабінет благотворительного фонду «Опікун», і там можна буде все это найти, приобрести и помочь. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.